сотні робіт, численні нагороди та свій власний стиль. Відомий турецький художник Хікмет Баручугіль нарешті в Києві. До столиці майстер приїхав не з порожніми руками. В Національному музеї Шевченка влаштували цілу експозицію його робіт, в яких художник не тільки презентує традиційну техніку малювання на воді, але й додає до неї дещо своє. Класичний стиль ебру відрізняється від мого власного дизайном та традиційними образами, що завжди повторюються. У мене ж трохи інший підхід. Мене надихає сама природа, мармур, дерева і взагалі увесь наш всесвіт. І тут розпочалося найцікавіше. Художник власноруч показав гостям, як народжуються його картини. На заздалегідь підготовлену воду розприскуються натуральні фарби, створюючи основу малюнку. Далі на поверхню наносяться кольорові краплі, які незабаром розширюються, і з них можна створювати будь-які візерунки. Побачивши раз, забути просто неможливо. Я сама з Естонії, але коли почала жити у Туреччині, мала можливість вивчати це мистецтво, і воно мене захопило від самого початку. Тому я почала займатися популяризацією ебру, в тому числі і в Україні. А згодом схожих подій у столиці стане ще більше. Незабаром ми плануємо відкрити в Києві турецький культурний центр. Це буде офіційний осередок нашої культури, тому подібних зустрічей буде значно більше. А тим часом славетний майстер завершив малювання на воді і почав переносити картину на папір. Результат цього процесу унікальний. Ще раз відтворити такий малюнок просто неможливо. Цікаво, що через свою неперевершеність в османську епоху техніку ебру використовували навіть як код. А ми, між тим, згадали і про наш український код. Мені дуже подобаються писанки. Я навіть пробувала їх робити. Ми також дуже вражені рівнем вашого балету. І, звісно, українські художники вміють вразити світ. Багато хто з них, до речі, вже має контракт з турецькими галереями. І ось на цій приємній ноті ми завершили наш культурний саміт, де митці та дипломати знову переконались у необхідності проведення таких заходів. Сподіваємося, що скоро на нас чекає ще багато цікавого.